Ви знаєте, красномовну відповідь на це запитання, чи це законно, дав Дмитро Разумков, коли він сказав, що в нього немає часу проголосувати. Ну, Дмитро людина досить досвідчена. До речі, сьогодні Фейсбук мені нагадав, що ми ж 5 років тому проводили спільну прес-конференцію. Ну, зараз він, як відомо, голова Верховної Ради. І якби, якщо він настільки прямо про це сказав, що він не відповідає на питання президента, ну, значить, щось йому дуже не сподобалось з точки зору легітимності цієї процедури. Це фактично була політтехнологічна така задумка, щоб мобілізувати прихильників конкретно партії. Звичайно, ми ніяких брендів не називаємо, але, на жаль, бренд і так зрозумілий. Відповідно, от оця мобілізація, наскільки вона пройшла, не на 100% ще відомо. Відомо тільки, що насправді не на кожній виборчій дільниці присутні ці волонтери, не всюди є можливість відповісти на ці 5 запитань президента. Ну і питання одне взагалі дублюється з тим питанням, що 20 років тому задавав Кучма стосовно складу депутатів. Тому тут, крім політтехнології, крім мобілізації виборців, складно без мікроскопу якісь інші цілі розгледіти.